На відміну від традиційної хірургії, цей метод лікування передбачає малоінвазійне втручання. Якщо раніше для порятунку хворих потрібно було зробити кілька складних розрізів, тепер достатньо мініатюрних проколів. У жінки була нирка уражена гідронефрозом, тобто вона собою являла своєрідний мішок нефункціонуючий, який викликав в організмі просто інтоксикацію. Ми були змушені піти на видалення цього органу, і ми провели цю операцію лапароскопічним доступом, тобто робляться три мініатюрних прокола на черевній стінці. В черевну порожнину вводиться відеокамера, яка збільшує зображення, виводить на монітор, і операція пройшла успішно. Лікарів, що володіють інноваційною технікою, по усій Україні лише з десяток. Один із них працює в нашому колективі. Дуже приємно, що на сьогоднішній день мешканці міста Суми матимуть можливість малотравматичним методом вирішувати свої хірургічні проблеми. Тому для нас це ясно, що досягнення – це досягнення для відділення і це досягнення для всієї медицини області. Впровадження прогресивних методик лікування та статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта», отриманий цьогоріч, наближує Сумську центральну лікарню до рівня столичних медичних закладів. Проведення ж урологічних ендоскопічних операцій у Сумах планують поставити на потік. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.